Як змінити колір будь-якого об'єкту, використовуючи Adobe Photoshop всього за декілька секунд? Ви навіть можете змінити колір на повністю чорний або на повністю білий. Все, що нам для цього потрібно, піти в шари і натиснути на ось цю іконку коригуючих шарів, і створити новий коригуючий шар відтінок насиченість. Hue saturation, клікаємо сюди. Далі бачимо маласеньку іконку, яку нам потрібно натиснути, для того, щоб взяти зразок того кольору, який ми хочемо змінити. Я клікаю на той кольор, який хочу змінити, і далі просто Hue. Повзунок рухаю зліва направо або справа наліво для того, щоб знайти той колір, в який я хочу перефарбувати мій об'єкт. Якщо я хочу зробити повністю білий або повністю чорний, я просто рухаю повзунок Lightness наліво для того, щоб зробити чорним об'єкт, направо для того, щоб зробити білим. Ось наскільки все просто.